26 травня, 1184-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Закликів до насилля, до невизнання кордонів Росії та розпалювання міжнаціональної ворожнечі у коментарі Сулеймана Кадирова немає. Такий висновок зробив експерт по судовій і психолого-лінгвістичній експертизі. Про це заявив адвокат Джеміль Темішев. Сулейману Кадирову призначили ще судово-психіатричну експертизу. 5 жовтня минулого року окупанти порушили кримінальну справу на члена Меджліса кримсько-татарського народу Сулеймана Кадирова за сепаратизм. Нібито він закликав до порушення територіальної цілісності Російської Федерації на своїй сторінці у соцмережі. Його внесли до переліку екстремістів та заблокували банківські рахунки. Эксперт дал однозначный ответ о том, что в данном комментарии не имеется призывов, направленных на разжигание межнациональной розни. Также там не имеется призывов к насилию. Эксперт также указал, что в данном комментарии не имеется призывов, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации, непосредственно в самом комментарии. Взаємопорозуміння у відношенні до подій в Україні та основних демократичних цінностей знайдено, але загального підходу до Росії немає. Такі результати переговорів між головою Ради Євросоюзу Дональдом Туском та президентом США Дональдом Трампом. Американський президент взяв участь у саміті держав-членів НАТО, який проходив у Брюсселі. Что придает нашему сотрудничеству и дружбе глубочайший смысл, это наши фундаментальные западные ценности, такие как свобода, права человека, уважение человеческого достоинства, сказал Дональд Туск. Human rights, respect for human dignity. Самая большая задача сегодня – это консолидация всего западного мира вокруг этих ценностей, а не только интересов. Боротьба за Крим. Конференція з такою назвою пройшла у Стамбулі в спільноті освіти, культури та стратегічних досліджень «Урал». Доктор економічних наук та громадський діяч Кутлук Каган-Сюмер виступив з лекцією, в якій розповів не тільки про історію кримських татар, але й про сьогоднішній стан речей в окупованому Криму. Для багатьох учасників конференції інформація про переслідування корінного народу Криму була откровенням. Teşkilatlara Kırım Tatarlarını anlatmamız lazım. Ми повинні розповідати про боротьбу кримських татар не тільки кримським татарам в діаспорі, але й іншим людям та організаціям в Туреччині. До окупації півострова ці конференції були про депортацію та боротьбу народу за повернення на батьківщину. Мабуть, з такими темами я вже виступив більше, ніж 1000 разів. Кожен тиждень ми присвячуємо якомусь тюркському народу. На подібних конференціях намагаємося розповідати слухачам про економічні та політичні ситуації цих народів на сьогоднішній день. Чесно кажучи, я багатого не знав до сьогоднішньої конференції. Особливо для мене було невідомим негативні відносини України та Росії до кримських татар протягом багатьох років. Я думаю, що потрібно більше розповідати про кримських татар. До цієї конференції я не знав, що лідери кримських татар піддаються репресіям. Не знав, якими шляхами вони поверталися на батьківщину. На 1 гривню планується підвищити вартість проїзду у київському комунальному транспорті. Про це сказав столичний мер Віталій Кличко на засіданні Київради. З 15 липня ціна на проїзд у метро та міській електричці становитиме 5 гривень, а в автобусі, трамваї, тролейбусі та фунікулері – 4 гривні. Ми плануємо підвищення вартості проїзду в комунальному наземному транспорті і метро на 1 гривню. Але ці кошти не дотягують навіть до собівартості проїзду, хочу ще раз підкреслити. Тому, щоб не класти весь тягар від підвищення цін на проїзд киян, частину цієї суми бере на себе місто. Імпортозаміщення не вдалося. Рефрижератор, який перевозив морожених курей з Краснодару неподалік від Керчі, потрапив в аварію. Водій не помітив вантажівку з металом і машина врізалась у неї на повній швидкості. Прибирати груз довелося ескаватором та силами місцевого населення. Малычок, а что можно нагрести кур? Кому надо он грибу? Да они же, испорченные. Вон то люди... Они холодные.
Ой, вот они. На цю годину це все. Далі в ефірі програма «Уян Халкемуян» з Гульсум Халіловою та Лідією Полянською. Підписку на наш телеканал можна оформити на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск новин о 8:00. Залишайтеся з АТР.